Ви знаєте, пане Тарасе, тут яка цікава штука ще відбулась. Коли, значить, ми обговорювали візит Сі Цзіньпіна в Москву, його зустріч з Путіним, там прес-конференції, значить, результат їхніх зустрічей і так далі. Також паралельним треком йшла розмова про те, чи відбудеться контакт між Володимиром Зеленським і Сі Цзіньпіном вже після того, як він відбуде в Пекін. І Володимир Олександрович публічно фактично запросив Сі Цзіньпіна до України, відвідати Україну, на що вустами представниці МЗС Китаю, я так розумію, наша країна отримала відмову, тому що там сказали про те, що поки що інформації про дату, час і так далі, якогось там візиту або зустрічі немає. Ну, тобто, фактично це відмова. Як вважаєте, чому, по-перше, відмовили, а по-друге, навіть навіть телефонної розмови не відбулось, що раніше анонсували. Ну, послухайте, хто анонсував цю розмову? Оце все існувало на рівні чуток, в тому числі тих, які запускали російські пропагандистські ЗМІ. Вони говорили про те, що одразу після зустрічі з Путіним Сі має переговорити, причому навіть називалось конкретно в режимі відеозв'язку, звідки їм це було цікаво відомо, із Зеленським. Коли це не відбулося, ми пам'ятаємо, двічі вже Міністерство закордонних справ Китаю через офіційного речника Мао Нін сказало, що ми ведемо діалог з усіма сторонами української кризи, або, як вони кажуть, українського питання, в тому числі з України. Оце цікаво, в тому числі і з Україною. Ну, це означає, що Китай же не може брехати. Значить, певні консультації на рівні, я думаю, дипломатичних відомств, обмін між МЗСами двох країн вже відбувається. Тобто є певний діалог. Те, що президент України запросив Сі прибути в Україну, це єдиний з лідерів великих країн, який досі ще не був в Україні. Це була цікава і сильна пропозиція, але ми бачимо, що цю пропозицію Сі не прийняв. Я, в принципі, такий сценарій передбачав, і я думаю, причина криється в наступному. Путін не отримав, безперечно, від китайського лідера те, чого він хотів, жодного створення союзу чи проголошення стратегічного союзу, військового чи бодай якого не відбулося. І саме тому з'явилася оця маніакальна ідея про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Путін відіграв цю тему, йому потрібно було перевести увагу. А що з Сі Цзіньпіном? Сі Цзіньпін їхав в Москву для того, щоб переконатися, в якому психічному і психологічному стані знаходиться і Путін, і російська еліта, зрозуміти. І оскільки китайська розвідка працює дуже добре, вони інкорпоровані на всіх щаблях російської влади, в тому числі і спецслужби, в тому числі і Міністерство оборони. І я думаю, що Сі має доповіді краще, ніж за Путіна, що відбувається в російській армії, який стан, які операції вони готують. І, відповідно, наскільки вони здатні зупинити український наступ.